Thank you.
Диск можна за двіжу ціну, а тобі в кишеню кидати чи що? Бо наш проєкт, ви знаєте, можна підтримувати в банку, якщо хто не знає. А я собі цю штуку хочу у вас придбати. Я нікому не скажу, скільки я трофіку дам за нього. Я хочу, але терміналу вас нема? А, це ж європейці. Хто хоче з вас?